Тому, скажімо, виділяємо цей тур на фоні всього того, що відбувається, скажімо, зараз в українській музиці. Ну, по-перше, це достатньо нова по своїй ідеї така велика струнка побудова. Сам тур відбудеться в 25 містах України. І якщо подивитися на карту України і в прикладеннями північ, в палаці «Україна» 23-24 числа. Співорганізатором разом з продюсерським агентством більшого комплекту «Східної Європи», який є в Україні. Центральний офіс цієї фірми розташований у Львові. Це світло, з яким працює Майкл Джексон. Перше разом з нею приїхала дуже гарна група музикантів. Порівняння з ними, будете побачити, особливо сорок кавалка, дуже добре грає. І також додалася дівчина, яка співає додатковий вокал. До нашої української сцени постановку цей балет є досить агресивним. Тобто він не є там такий ля-ля-ля. Ну, їхній якийсь хореографічний рух, він пов'язаний з концепцією світлового забезпечення. Тобто в даному випадку, навіть коли ми будемо говорити про те, що там дуже високий технічний рівень, можна навіть говорити не про те, що ми маємо достатньо багато часу саме як розмонтування і якісь. Ну, практично саме цим і запізнюється. Тобто, виходячи з специфіки залу, там, наприклад, обладнання треба носити на другий поверх, а не безпосередньо фура приїхала, стала задом до виходу безпосередньо на сцену, все обладнання. Так, мушу тобі сказати, що ми мали достатньо часу для того, щоб поговорити про тур. Наші кращі традиції. І ми зупинилися на тому, що коли ти прийдеш, ми будемо мати 15-20 хвилин для того, щоб поговорити про тебе. Очевидно, що це ті журналісти, які чекають тебе. Я думаю, що насамперед ми хочемо вам подякувати за те, що ви мали цей час і дочекалися Ірину, зважаючи на те, що ми так затримались. Натомість, і перепросити вибачення за те, що ми затрималися. Натомість, я думаю, що треба почати з обов'язкового питання про те, як сьогодні себе почуває Іринка. І чи ти готова? Як завжди, все нормально. Такий дуже оптимістична відповідь. Так. Думаю, що це має бути достатньо вдалі. Чи історія Рішкар? Гроші мені потрібні, звичайно, для багатьох речей в моєму житті. Перше, це про мої особисті гроші, я скажу. Тому що в цьому турі спонсор проєкту «Справжній чорний шоколад Корона». І це кошти, які пішли повністю на те, щоб зробити якісне шоу на сцені. Ось. А мої особисті гроші – це те, на що я можу купити собі красиві костюми, щось красиве, щоб я могла подобатись всім, потім, щоб я могла робити подарунки своїм друзям, в основному це чоловіки, ну і щоб моя собака могла їсти нормальні собачі консерви. Ірина, ви вважаєте себе жінкою чи ні? Ні. У нас одна машина на всіх, на продюсерське агентство «Нова», у нас є машина на всіх одна. І ще такий вопрос. Ви поймете, це скоріше для душі, або ж яким ви зарабатуєте гроші? Як вживаються гроші і слава? Ну, чи співаю я для грошей?
Я думаю, що ви зрозумієте сьогодні на концерті. То мені забагато говорити не треба. Ну, звичайно, я ж кажу, що мені потрібні гроші, тому що їх в мене не так багато, як мені б хотілося. І вони мені потрібні саме для того, щоб підтримувати себе в гарній формі. Ось і все. А так як у інших людей, ну, такі потреби, що там треба, щоб в кімнаті були такі-то там штори. У мене такого немає. Мені все одно, що буде, і все це роблять люди без мого відома. Я там залишаю свою кімнату. Мені от що зробили, який ремонт, я заїхала, і мені нормально. Щоб бути красивою і... Так, щоб давало мені можливість бути щасливою людиною. Бо я хочу, окрім того, що я пишу пісні, їх записую і працюю на сцені, я хочу ще, щоб моє життя було таким щасливим, окрім сцени, тому що я хочу зустрічатись з друзями. Для цього моїх друзів взагалі немає ніяких грошей. Це такі молоді хіпі 90-х. І мені дуже подобається, щоб ми збирались і, ну, інколи там, я не знаю, кудись ходили, щось відбувалось, так, але дуже скромно. В Києві я майже ніде не буваю, працюю тільки в нічному клубі «Голлівуд», там і святкую всі свої там дні народження, свята і таке інше. Я не знаю, що розказують люди, які в той день образили не тільки мене, а й всіх прихильників взагалі української музики. Тому що в тому концерті я вже пояснювала це в кожному місті, тому що в кожному місці, де я була, сьогодні вже 18-й концерт, було запитання, чому я покинула сцену, образила глядачів. Я не знаю, що розказують люди, які б хотіли вийти з цієї ситуації дуже красиво, але я розкажу так, як було, і мені нічого приховувати взагалі. В той день я приїхала на концерт в Гримерну, до концерту залишалось, ну, буквально там година, я зайшла в Гримерну, були мої друзі зі мною, я привезла з собою нові костюми, тоді ще їх ніхто не бачив, тому що вони готувалися спеціально для туру, і тільки сьогодні їх ось, наприклад, у Вінниці побачать вперше. І десь за хвилин 20 до мого виходу, ну, приблизно так, я скажу, 20, викликали мого директора в коридор і сказали, що дирекція Національного хіт-параду міняє містами всю програму, яка була затверджена раніше, за тиждень, за день, за годину до концерту. Концерт починався нормально, концерт йшов нормально, коли підійшов виступ Пономарьова, Кравчука і Повалі, вони відмовились виходити перед Іриною Білик. Вони не хотіли, щоб Ірина Білик закривала останню цей концерт. Моєму директору було запропоновано тягти жребій для того, щоб з'ясувати, хто ж має право закривати цей концерт. Я так розумію, що це було щось подібне до того, хто популярніший, чи в кого більш прихильників. Ось, але я зовсім не збиралась виходити якимось іншим номером, тому що я взагалі не була ще готова до виходу. І Єгор, мій директор, він відмовився від того жеребкування, тому що це влаштували самі ці продюсери, артисти між собою. І взагалі, я думаю, що кожен з вас зрозуміє, що образили і мене особисто ці люди, і людей, які зі мною працюють дуже багато людей. Це все продюсерське агентство «Нова» і не тільки, тому що в той день образився також і директор клубу, де я працюю, Такор Баронян. Ми всі разом вийшли того приміщення, тому що це було дуже образливо, і ви можете зрозуміти, наскільки, тому що я не просто
жінка, не просто, я співачка, яку чекали. Люди, яких я запрошувала з екрану телевізору, мене спеціально національний хіт-парад попросив записати рекламу. Рекламні запрошення, щоб всі приходили. І в афіші, і на пейджери приходила інформація, що приходьте, тому що на концерті буде Ірина Білик. Ось. Ну, я думаю, що це когось образило, звичайно, з цих артистів, але ну що я можу зробити? Я поїхала в сольні концерти і зараз у мене по два концерти на день. Відгуки в кожному місті чудові, вже і Т2 показую, Т1, і всі газети в тих містах, де ми були, пишуть. Юра Крицяк подзвонив зі Львова, що позитивні матеріали. І я щаслива, що мені не треба доказувати жеребкуванням, чи популярний Ірина Білик. Ну, коли хтось з них збере в місті по три концерти, один сам, тоді ми поговоримо. У вас близькі лідерські діяльності. Ми говорили об цьому конфлікті, ну, такому, скажімо. У вас є якісь лічні, такі дружеські, чисто отношення з тими людьми, які, як вам кажеться, підлежили нове жеребьовку нову? І як ви собираетесь дальше строить личные отношения, не повлияет ли то, что было на личные отношения с людьми? Я знаю, що багато з тих людей, що в цьому приймали участь, вони декілька років тому були щасливі тільки від того, що вони мали змогу зі мною постояти поруч і поговорити про те, що можна зробити на українській естраді. Ось. Ні, нічого мене не пов'язує з цими людьми. Є очі власні вади, які хотілося взагалі цьому повороті? Я занадто добра і до свого продюсера в тому числі. А чому це? Ну, він знає. Весною почався цей тур, і якби не була весна, то я думаю, що я б не пройшла все те, що я пройшла вже до сьогодні. Тобто весна – саме любимо? Так. Ірина, ви все жінка, і жінка ви десь пов'язана з побутом. З побутом пов'язана. Як саме виходить зіркова кар'єра, і як жінка, як дружина, моє щастя, що в мене немає такої сім'ї в розумінні. Я дружина, в мене є чоловік, діти. В мене є все, як у всіх, сім'я, але це мама, тато, брат, собака. Ми живемо окремо. Я дуже хочу всіх бачити частіше, але в мене не виходить, тому що я багато роз'їжджаю по Україні. Собаку здаю в прокат батькам. Вони дуже щасливі, що мають можливість її вигулювати і вдень, і ввечері. Ось що я не забираю її. Готую я вдома мало. Навіть в мене зараз і кухні немає вдома. Ось я не встигла нічого перед гастролями придбати. Ось для коханої людини тільки хіба що. Дуже люблю, а так не дуже. О, моєму брату 17 чи 18? 18 років. 18 років. І поки в машині їхала щось. Заснувалося? Ну так, машина. І може, щось він ніде не працює,
Але поки я була в турі, мама подзвонила і сказала, що на нього не йшло прозріння. Я подумала, що він став провидцем і тепер передбачає долі людські, але вона сказала ні, що він сказав, що хоче вчитись і вивчати комп'ютер. Але я думаю, що то така маленька гра, тому що йому скоро в армію. Зараз я почала гримуватись в гримерні, і мій грим не закінчений, тому я не хотіла, щоб ви бачили незакінчену роботу на моїх очах. А на сцені я не розумію взагалі, як можна працювати в окулярах. Я не розумію цього, тому що мені дуже важко. Я можу одну пісню там колись вийти, це дуже рідко і взагалі зараз цього майже не буває. Ось, я не розумію, як можна працювати в окулярах і говорити людям про любов, про щось вічне, красиве, світле. Я не розумію. В одному з своїх інтерв'ю по радіо ви сказали, що ваші пісні, вони учать молодих і люди, в чому так, які іменно і... Куда іменно, да? Всі пісні однаково ведуть до добра. І я не знаю, як в пісні можна висказати, вимовити те, що я б хотіла сказати, але я б зараз хотіла сказати про те, що молодим людям треба знайти ціль в житті. Я почала вже писати такі пісні, і сьогодні в програмі буде одна нова пісня, яку ще ніхто не чув, тільки ті люди, які були на моїх концертах в турі. Це пісня про те, що живе людина, що їй здається, що все минає, але я б хотіла, щоб людина все ж таки мала щастя мати ціль в житті. Фраза у вас образ трагічної жінки, просто там і імідж трагічної жінки там не задовільняє мене, як там людина, яка знає дуже добре Іру. В неї образ щасливої жінки. Чому? З приводу трагічного образу, моє щастя, що на концертах люди, і ми вивели все ж таки таку формулу, чому люди люблять Ірину Білик над усе. Тому що на Україні зараз немає людей, їх дуже мало, хто б заспівав дійсно трагічну, ліричну пісню. Ось. А це, розумієте, це історично в Україні, тобто в Америці своя музика, свої мотиви, свої пісні, історично. У Франції свої. А в Україні, якщо подивитись на всі народні пісні, тема одна. Чом ти не прийшов? Так. Чи там... Так, це дійсно. І за душу брали завжди людей пісні, саме такі ліричні, трагедійні. Але я не спеціально це робила. І зараз, коли я, скажімо, написала і «Ти мій», і «Тобі», і «Я йду на війну», виходить так, що люди, українці, вони з такою любов'ю сприймають те, що у них в крові. Ось. Я не можу пояснити, тому що, розумієте, митець він робить і не думає, справжній митець. Він не думає, чи це комерція, чи це там. Я написала, але тепер, коли я працюю на сцені цей матеріал, і люди сидять в залі, то я бачу їх очі в момент, скажімо,
однієї пісні, момент іншої пісні. Мій ліричний блок в концерті, він сприймається взагалі, я не знаю, хто ще може зараз запропонувати саме таку програму в Україні. Я перепрошую, ти будеш щось про героїню свою улюблену казати? Не знаю. В мене дуже такі улюблені образи. Це образи моїх вчителів. У мене була вчителька в театрі в драматичному Любов Олексіївна. Потім у мене була вчителька в музичному училищі Ліна Прохорова, співачка. І я не знаю, хто більше міг би мені дати і розказати про те, як творча людина повинна боротися з тим, що є на землі. Ось. Вони завжди боролись за правду, їх завжди штовхали. Одна зараз взагалі не працює в театрі, тому що вже немає тієї роботи. Ліна Володимирівна теж дуже важко знайти талановитих дітей, щоб їх з них зробити зірок. Ось, але я навчилась у них, як боротися з тими і з тим, що заважає працювати. Ось, і щоб закінчити цю відповідь Іри, я поза тим хочу ще раз сказати, як Іра гарно сказала про свої сумні пісні, так я хотів би сказати про її життєрадісні пісні. Тому що таке враження, що в цій країні всі померли інколи, коли дивишся нашу естраду. То є різні поняття. Померла країна чи сталася якась особиста трагедія? Та? То перше, а по-друге, такої самої кількості оптимістичних пісень, життєстверджуючих пісень, пісень, від яких хочеться любити, хочеться там прийти і сказати коханій людині, я тебе люблю, я тебе хочу, там, зроби це. Просто ніхто не має. Тому що вони всі говорять неправду. Так. Я хотів би попередити вас, що ви маєте на своє запитання ще 4 хвилини. Як хочете? Так, прошу, звичайно. Я хотіла б знати ваші пісні «Я йду на війну». Я знаю, що у вас многі з них не були почти все, які ви пишете. Ви сильно були зі собою? Звичайно. В усьому. Я не хочу йти на тренування, але я йду на тренування, тому що я знаю, що якщо я не буду тренуватись, то я не зможу вдягти ті костюми, що я хочу. Якщо я не зможу вдягти ті костюми, що я хочу, я не зможу показати те шоу, яке я хочу. І так само все інше. Мені треба їсти не те, що я можу хочу, а те, що треба, те, що корисно. Мені не треба бачитись багато часу з своїми друзями, тому що це відбирає і сили, і час. Я знаю, ви перепутали тут та я повалі собі. Да. Хорошо, а ви не збираєтеся займатися? Чоловіки сказали, не припусти, господи, мушу вам сказати, так, що Білик – молода, гарна дівчина, якій нічого не бракує. Ще одне запитання. Ви перша, ви краще, ви хочете мати достойного конкурента в Україні, ви чекаєте його? Чи ви знаєте, що цього не буде і ви вже є така? Я дуже щаслива, що я приїхала зараз тільки перший етап мого туру. Після концертів в Києві поїду далі. Але я дуже щаслива, що я хочу подивитись, хто це зробить після мене. Я дуже задоволена тим, що я зробила з друзями, тому що я знаю, що дуже важко тепер буде виконавцям після мене працювати свої програми. Тому що глядачі вже будуть знати рівень українського шоу, української музики. І я дуже хочу, щоб хтось показав ще краще. Я цього хочу, я цього чекаю, і я ще з більшим натхненням буду працювати. Крістіан Діор.
Трагедії у всіх людей однакові, це коли люди розходяться. У мене таких випадків було і не багато, і не мало, але досить для того, щоб написати стільки пісень. І я дуже щаслива, що це все було, тому що зараз я дуже обережна людина, дуже важко зі мною і побачитись десь, де, ну, скажімо, запропонувати мені зустріч і запросити мене в гості. Це зараз дуже важко, і я, можна сказати так, не ведуся на чоловічі красиві посмішки і обіцяння там великому коханні. Мрієте стати матір'ю? Взагалі, як ще такі обережності? Так, звичайно, я не бережусь від того, і якщо так станеться, то я буду і працювати, якщо здоров'я дозволить. Якщо ні, тоді буду там рік, може, виховувати дитину. Просто так, пишіть пісні. Ви не чули, як подаріння прийшло і зразу? Чи пора? Я знаю, що пісні начебто пишу я, але мені хтось диктує, і я не можу зрозуміти, хто, але це так, і я знаю, що це не випадково. Я навіть казала своїм друзям, що не випадково, що я саме в Україні живу, тому що всі, хто приїжджає за кордону, вони на мене дивляться як на божевільну і кажуть, що ти тут досі робиш в цій країні. Мені зараз я договорю. Мені пропонують поїхати туди, сюди, там, в ту країну, в іншу. Але я знаю, я впевнена, що моє місце в Україні. Якщо Ірина Білик залишить Україну, я знаю, скільки людей буде сумувати за мною. Особливо після цього туру, я це знаю точно. Молодий чоловік і ви, так? Ну, ваше питання буде встати. Це я. Ну, я можу говорити про все, але знаєте, журналісти інколи задають так питання, що виглядає так, що з ким ти буваєш, чи там з ким ти цілуєшся, як то все виглядає. Я вважаю, що я не повинна чужій людині розказувати, як я живу. Я навіть мамі своїй не розказую, як я живу. Чому я повинна розказувати це? Ну, дійсно, чужій людині. І саме скромний. 6 квітня, з тиждень тому, ми святкували мій день народження у Львові. Мені виповнилось 27 років. Це типу... Відпочивати. Я в травні поїду до Риму, а може в Париж знову. Ну, класно. Я хотів би навести порядок. Молода особа і... Не згубити відчуття закоханості в світ, в будь-що, в квітку, в дитину, в чоловіка, в пісню. Якщо людина, жінка, не може вже цього робити, то це вже не жінка. Ми говорили з вами про те, що це буде останнє запитання. Я вам всім дякую. Я хочу сказати, що завдяки цим плакатам був проведений рейтинг всіх слайдів, які я зробила. Їх більше 150 було, і вибрали професіонали, люди, які займаються рекламою в Україні. Саме цей слайд, і це все те, що відбувається на концертах, і скільки людей, дає мені впевненість говорити про те, що це найкращий знімок для цього туру по Україні. Не вагаю цей плакат, але
Ну, тоді це використання службового положення в корисних цілях. Ми вам дуже дякуємо. Запрошуємо. Так, я прошу вас. Что-то скажите, пожалуйста. Я хочу, чтобы не стояли на меня смотрели, а беседовали. Просто за беседой. Ради Бога. Сейчас. Розумієте, якщо буду з однією людиною розмовляти, я ображу тих самих. Це симпатично, ось це саме симпатично. Я хотів би, щоб ви два слова сказали. Ірочка, два слова скажіть. Ну, два слова, але я вас прошу. Можна я стану, як я хочу? Спасибо. Все, спасибо. Всім спасибо. Всім спасибо. Зараз пойду.